Вони мене так замасакрували, що я втратила свідомість. Як я очнулась, я побачила ведро з водою, і я мокра. Ванда Гурченська розповідає про знущання кадовістів. Жінці був 21 рік, коли її арештували. Каже, зрадила подруга Софія. Запросила до себе переночувати і розповіла кадовістам, де Ванда. Я забрала пістолет під подушку. І вона добре висвітлила, як я заснула, вона забрала той пістолет. Ця жінка мені діставала медикаменти. І я її вірила сама собі. Ванда Гурченська у 18 років стала членкиною ОУН. Її туди запросила подруга Стефанія Заремська. Вона каже, я б до могила. Я кажу, ну як ти будеш у могила, то я буду домовина. І з тих пір я стала домовиною. Жінка розповідає, після невдалого замаху на офіцера НКВС перейшла у підпілля і стала медсестрою в УПА. Позаду мене меморіал воїнам УПА. Понад півсотні камінних хрестів з іменами повстанців та могила, де перепоховані герої. Сюди прийшла дочка Ванди Ярослава Василик-Демчук. У цьому яру лежить і перший провідник мами на псевдо Семко. Тато дуже приклався до цього меморіалу. Він встановлював ці хрести, він робив цю доріжку. І часто з мамою вони приходили і відвідували тих своїх побратимів. Ну а тепер приходимо ми, мамині нащадки. Приходять внуки, приходить ще правнук Матвій. Ванда Гурченська розповідає, після арешту Скопичинської в'язниці її перевезли до Чортківської. Там над нею відбувся суд. То була така кімнатка маленька. І старий суддя прочитав моє обвинувачення. 15 літ каторги і 5 літ позбавлення прав. Сказала, мушусь, караюсь, але не каюсь. Після цього жінка відбувала покарання у різних таборах. Її дочка Ярослава показує світлини з тих місць. Це є Тайшет, табір номер 15. На ній є Геня Каплич, Марійка Нагорна і Горчинська Ванда. Оця фотографія – це фотографія мами. Підписано, що це Мордовія, 55-й рік. Також Ванда була у Норильському таборі. Жінка розповідає, там вона мала свій номер – 987. А там бригади були такі, знаєте, роботою за двох. Виконувала ту саму роботу, що вони. То був глиняний кар'єр, піщаний кар'єр. Працювала і 10 годин, і 9. Жінка брала участь у Норильському повстанні 1953 року. Розповідає, навільники протестували через умови, в яких жили і працювали. Ми вийшли і всі собі сказали, воля або смерть. І стали копати собі яму. А було у нас 800 каторжан і 3000 дівчат. Там були такі короташі желізні. Хто тим короташом, хто ломом, стали бити. Ванда каже, в таборах після роботи писала з невільницями вірші. А звідки цей блокнот ви принесли до нашого дому? З лагера, з Мордовії, поселок Явас. З мамою в таборі була також двоюрідна сестра Степана Бандери. І вона залишила також в цьому блокноті такі гарні рядочки. Так судьба зложилась, що стали ми рідними і близькими. І знаю, що прийде час і знову життя розлучить нас. Тоді колись згадай спільно пережиті дні неволі і мене. Коли Ванда повернулася до Копичинців, їй було 35. Тоді вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, також колишнім засудженим Романом Демчуком. 14 числа на Новий рік я перший раз побачила його і з ним зустрілась. А 19 числа на Йордань. Ми розписалися і прожили ми 53 роки, 3 місяці і 6 днів.
Ярослава показує державну нагороду України – орден княгині Ольги, яким Ванду відзначили у 2018-му. Коли мама була ще ученицею, ходила до школи польської, і їм задали таку анкету написати, ким ти хочеш стати. І мама написала в тій анкеті – хочу стати збуєм або гвязда фільмова. А збуй на той час то був такий карпатський месник, який чинив там різні подвиги заради бідних людей. Отим збуєм вона пробула всі свої роки у всій той Норильськ, ту каторгу, мордовські табори. І на сьогоднішній день моя мама стала гв'язда фільмова, бо про неї знімають фільми. Ні, я буду кришльоти шм'яти, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Мирослава Західна, Андрій Бодак, Людмила Пиріг. Новини на Суспільному. Тернопільщина.